Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про теми сьогоднішнього випуску. У Вітовському районі сталася дорожньо-транспортна пригода. Двоє загиблих. Три вантажівки провалились у дренажну систему. Перші миколаївські призовники цього сезону направились до Львівщини. Двоє загиблих та один травмований. Близько 8 ранку на трасі М14 Херсон-Миколаїв поблизу села Шевченкове Вітовського району зіткнулися два автомобілі – «Тойота» та «Лексус». В дорожньо-транспортній пригоді загинули двоє поліцейських. Вони знаходились в автомобілі «Тойота». 61-річного водія «Лексусу» доставили до Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги. Зараз чоловік знаходиться у реанімаційному відділенні. У нього взяли кров для проведення аналізу на наявність алкоголю. Його стан стабільно тяжкий. При дообстеженні хворого був діагностована політравма та злам тазових кісток. В зв'язку з нестабільним станом, больовим шоком та геморагічним шоком хворий був піднятий до реанімаційного відділення. Зараз хворий знаходиться на тимчасовій стабілізації кісток тазу за допомогою витяжіння та спиць. Але при стабілізації в остаточному стані він буде потребувати оперативне втручання зі стабілізації внутрішньої, тобто складання кісток тазу до одного ціла. Робітники поліції вже були в нього. Ми роз'яснили, що під станом знеболювання хворий не може давати об'єктивних якоїсь інформації. Тобто ми маємо чекати до того, як ці медикаменти утилізуються. Станом на 11:20 на місці події працювали поліцейські та працівники Державного бюро розслідувань. Місце, де сталася аварія, відгородили сигнальною стрічкою. Аварії загинули заступник начальника, начальник кримінальної поліції Головного управління Національної поліції у Миколаївській області полковник Сергій Сидоренко та тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління протидії наркозлочинності Головного управління Національної поліції у Миколаївській області підполковник Володимир Ілічко. Поліція подію не коментує. Наразі я не можу дати певної інформації. Триває досудове розслідування, причини та можливих винуватців буде встановлено під час нього. На сайті Національної поліції йдеться, що за вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху», що спричинило смерть кількох осіб. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Центральний районний суд Миколаєва переніс засідання у справі одесита Сергія Долженкова і росіянина Євгена Мефьодова, яких звинувачують в участі в антидержавних діях в Миколаєві. Сторони обвинувачення, невідомо місце знаходження Мефьодова, який двічі не з'явився на суд після внесення застави. На судове засідання приїхали прокурор відділу прокуратури Одеської області Ігор Піщевят, обвинувачуваний Сергій Долженков і його адвокатка Ольга Балашова. Євген Мефіодов та його адвокат не з'явились. Ольга Балашова звернулась до судді Катерини Лагоди з проханням виокремити справу її клієнта, аби не затягувати процес. Каже, Мефіодов вже в Росії, прибути в Україну не зможе. Я вважаю, що на сьогодні оці пошуки Мефьодова за адресами, де він проживає, це просто затягування процесу. Це, в свою чергу, порушить право мого підзахисного на розгляд справи в розумний термін. Тому я прошу суд виокремити матеріали справи в окреме провадження і розглядати нашу справу далі. Він знаходиться на території Росії. Якщо у прокурора буде бажання, можна спокійно йому туди направити повістку. У нас, наскільки я знаю, є договори про співробітництво між державами в правових питаннях. Тож це все можна зробити в процесуальному плані за 2 місяці.
Обвинувачення самостійно не може здійснити запит щодо перетинання кордоном Нефьодовим, тільки за дорученням суду. Скажіть, будь ласка, вам відомо, що Нефьодов перебуває на території іншої держави? Ні, на сьогоднішній день не відомо. Я ним спілкувався тільки коли він був, перебував на території України. На теперішній час не можу сказати, з'ясую. Клопотання адвокатки Сергія Долженкова суддя Катерина Лагода не задовільнила. В засіданні оголошено перерву. Прошу суду наступного разу надати усі документальні підтвердження, що було вручено, чи не було вручено, та з яких підстав, та обставини, що підтверджують місце перебування взагалі особи будь-де, бо суд позбавлений можливості встановити це самостійно. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Арештанти, які вже були виправдані у справі 2 травня, зараз знаходяться під судом через події 2014 року в Миколаєві. Йдеться про автопробіг «Одеса-Миколаїв» з символікою Російської Федерації та закликами до сепаратизму. Підсудні більше 5 років знаходилися в слідчому ізоляторі. Євген Мефьодов, місце знаходження якого встановлюватиме сторона обвинувачення, є громадянином Росії. Нагадаємо, 19 серпня фігуранти справи Сергій Долженков та Євген Мефьодов вийшли зі слідчого ізолятору після внесення за них застави в розмірі 153 тисячі гривень. Наступне засідання призначили на 25 листопада. У недороблену дренажну систему провалилося 3 вантажівки. З 2 висипалося зерно. Це сталося в селищі Горького мікрорайоні Миколаєва. Транспорт пошкодив водопровід. Станом на 18.00.30 подвір'їв залишаються без води. Марина Білецька, жителька селища Горького, розповідає, навесні по вулиці Соколика робили дренажну систему, монтаж якої не закінчили через брак грошей. В понеділок, 7 жовтня, близько 11 вечора, водій вантажівки, який рухався за навігатором, заїхав на цю вулицю, де автомобіль провалився і порвав водопровід. Навесні цьогоріч ми відвідали всі кола нашої адміністрації, департамент житлово-комунального господарства, адміністрацію Інгульського району з тим, щоб нам тут, після того, як проклали дренажну систему, відновили земельне полотно. Але нічого зроблено не було. Існує проєкт на відновлення земельного полотна, але нам розповідають, що вони не можуть забрати частину з цього проєкту, де потрібно зробити покриття полотна. Ми зараз не наполягаємо. На асфальті. Ми просимо вирівняти в горизонт і насипати щебінь, зробити нам насипну дорогу, щоб ми могли їздити. Тому що швидкі відмовляються сюди заїжджати, і люди, які тут живуть, виносили хвору дитину на руках до швидкої. Кожен напроти свого двору змушений щось підсипати, щоб виїхати з двору своїми машинами. Руслан Тремба приїхав допомогти товаришу, але і його автомобіль провалився у недобудовану дренажну систему. Приїхав допомогти чоловіку вибратись. Чоловік став на обочині, просив про допомогу. Спробував витягти і застрягли. Телефонували на 101, ніхто не приїхав, не допоміг. Телефонував на 102, все відмовили. Заступник міського голови Юрій Степанець телефоном розповів, що дорогу в селищі Горького відремонтують в наступному році. Дорога швидше за все буде в наступному році. Там в проєкті дренажа, який дренаж вводили в селище Горького, не було закладено в проєкції відновлення дороги, оскільки її там не було. Тому дорогу будуть окремо робити. Інгульська адміністрація в курсі. Будуть в цьому році подавати бюджетний запит з урахуванням цієї дороги, швидше за все у наступному році. Цього року максимум, що ми можемо зробити, це грейдером пройтися, вирівняти її і, якщо буде відсів, засипати відсівом. Станом на 14.30 2 вантажівки витягли. Ще одна залишається в дренажній системі. Водопостачання буде відновлено тоді, коли з дренажної системи витягнуть 3 вантажівку. Ніна Булах, Вікторія Андрушків, Сергій Коропятнік. Новини на Суспільному. Миколаїв. Перша партія строковиків з Миколаївщини призову «Осінь 2019» відправлена на Львівщину. У селі Старич для них триватиме курс молодого бійця. Слава Україні! Героям слава!
Цей автобус прямує на Львівщину. 5 хвилин тому 62 призовника стояли на плацу обласного розподільчого пункту. 20-річний Сергій Карпенко в строю. Повістку отримав на роботі. У військовому комісаріаті сказали, служитиме в президентському полку. Я на роботі спокійно працював, і тут мене викликають у відділ кадрів. Дають повістку. Я такий, ого, я більш зрадів з одного боку, а з іншого трохи засмутився. Друзів своїх покидаю, батьків. Ну а зараз я тут, задоволений, можна сказати, і не можу дочекатися, поки приїду. Призовників після курсу молодого бійця та профільного навчання розподілять по 4 напрямках: Збройні сили України, Нацгвардія, Державна прикордонна служба, Державна спеціальна служба транспорту. Прийшла повістка. Спочатку не хотілося якось так йти в армію. Потім подумав, мужик повинен кожен служити. Ну, прийшлось йти. І прийшов вже, мені аж понравилось. Хочеться далі служити вже якось так, мужський колектив. Нравиться вже. Ну, я взагалі хотів морські. Ну, моя батько морських. Він в морській піхоті служив. Я хотів морську піхоту. Ну, сказали, підеш в президентський полк. Ну, теж добре. Буду там служити. Загалом за осінній призов на Миколаївщині мають набрати 640 призовників. З них 360 чоловік – це для формування Збройних сил України, 200 чоловік – це для формування підрозділу Національної гвардії України, і 40 чоловік – Державна прикордонна служба України, 40 чоловік – це Державна служба спеціального транспорту. Призов, ще раз кажу, що йде в складних умовах, дуже велика неявка. І це стосується неявка юнаків до призовних дільниць. І це стосується не тільки Миколаївської області, а загалом всієї України. На розподільчому пункті працюють представники різних частин Збройних сил. Наступна партія бійців строкової служби поїде до Полтави, де нестимуть службу у лавах зв'язківців. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Закон про ринок землі обговорювали сьогодні аграрії Миколаївщини. Організатори зустрічі – громадська спілка «Всеукраїнська аграрна рада». До Миколаєва приїхало 45 фермерів з числа тих, хто обробляє землю на території області. Говорили про гарантії держави, які мають захистити вітчизняного виробника за умов відкриття ринку. Свої думки виклали в зверненні. Його мають намір передати прем'єр-міністру України Олексію Гончаруку. Ринок землі на сьогоднішній день існує. Його необхідно врегулювати, тобто дійсно прописати закон, який би чітко регулював земельні відносини, і всі до цього готові. То наше завдання на сьогоднішній день прописати, аби цей закон був прозорим, аби всі працювали в правовому полі, аби, скажімо так, в першу чергу ми мали захищеність того якраз малого і середнього бізнесу. Ми сьогодні повинні думати, як підтримати нашу аграрія, як щоб ми, Україна, не була лише сировинним придатком тієї Європи, а як би розвивати нашу промисловість, створювати робочі місця, створювати продукт з доданою вартістю, наповнювати наші бюджети податками, ну і, власне, розвивати наш аграрний сектор. У мене в районі одне з найпотужніших сучасних господарств. У мене польові землі 1500 гектар. Всього 5000 гектар землі орендуємо. Сучасна техніка, свій елеватор, своє сучасне підприємство, яке успішно працює. Але я не в змозі конкурувати з тими транснаціональними компаніями, які вже приготували мільярди доларів. Ми розоримося. Якщо я не в змозі, то більш дрібні фермери збанкрутують. Взагалі я виступаю проти продажу землі, тому що земля – це національне надбання українське. Якщо вона продасться, то тоді вже нам, на мій погляд, тут не буде що робити українцям. Це моє переконання. Заступник голови громадської спілки «Всеукраїнська аграрна рада» Олександр Сліпченко каже, станом на 8 жовтня президенту України передали 120 тисяч підписів щодо того, аби відправив законопроект про обіг землі на доопрацювання. 9 жовтня відбудеться засідання аграрного комітету стосовно дати проведення парламентських слухань щодо законопроекту. Нагадаємо, Олексій Гончарук подав на розгляд Верховної Ради України про обіг землі, який передбачає її продаж. Олександр Гресь, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.
2 години і 57 хвилин. Стільки часу знадобилося тенісистці з Миколаєва Катерині Козловій, аби подолати стадію першого раунду турніру серії WTA у австрійському Лінці з призовим фондом 250 тисяч доларів. Протистояння українки Катерини Козлової та росіянки Анни Блінкової розпочалося на користь першої. Вихованка миколаївського тенісу залишила за собою 3 стартові гейми. Після цього 66-й номер світового рейтингу Анна Блінкова виграла перше очко у сеті, яке виявилося і останнім, адже наступні 3 гейми знову виграла українська тенісистка. Початок другої партії також на користь 83-ї ракетки світу, яка одразу взяла подачу суперниці, а потім закріпила успіх перемогою на своїй подачі. За рахунку 3-2 Катерина Козлова на брейкпоінті Анни Блінкової невдало атакувала з бекхенду і програла свою подачу. Після 9-го, а потім після 11-го гейму українка виходила подавати на матч, заробила матчбол, але щоразу втрачала перевагу. Тайбрейк завершився з рахунком 7-1 на користь російської тенісистки. Вирішальна партія також розпочалася на користь Анни Блінкової, яка повела з рахунком 3-1. Після 9-го та 11-го геймів на матч подавала вже росіянка, проте дотиснути Катерину Козлову не зуміла. Переможницю гри визначали на тайбрейку. Цього разу успіху досягла українська спортсменка – 7-5. Підсумковий рахунок зустрічі суперниць, які до цього одна одній не протистояли – 6-1, 6-7, 7-6 – перемогла Катерина Козлова. У другому раунді вихованка миколаївського тенісу зустрінеться з переможницею матчу між представницею Греції Марією Саккарі та швейцаркою Штефані Фьогеле. І на цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора!